Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Ну що ж, товариство, польські друзі просять мене відреагувати на репетиції Бланки. Першу пробу я бачив, другу пробу зараз я відреагую. І, дорогі поляки, ну так сталося, залишилося вболівати за Бланку, так, я розумію. Звичайно, Ян то був би супер класний перформанс, але, ну, маємо, що маємо. Тому, я думаю, перш ніж я буду дивитися, реагувати на другу пробу Бланки, я побажаю дійсно, нехай Бланка виступить максимально класно, настільки, наскільки вона зможе. Щоб, нехай вона дійсно гарно представить Польщу. Ну, серйозно. Ну, давайте подивимося. Так, ну по вокалу чую, вже краще. Краще вже звучить, ніж було на ТВП. Костюми цікаві вже додали. Та? Єдине, ну, давайте так, подивимося. Od pierwszej do drugiej próby zmieniło się dość dużo, szczerze mówiąc. Zmieniło się dużo. Naprawiliśmy bardzo dużo światła. Chcieliśmy, żeby to było troszeczkę bardziej naturalne i świeże. Так, вона каже, що хотіли там змінити світло, щоб воно було більш натуральне і свіже. Ну, я не знаю. Давайте далі. Не перерисоване, więc так постановилися зробити. То są rzeczy, które się zmieniły. Jest już dużo lepiej. I zmieniliśmy też dużo ujęć kamer. Dobrze. Bo chcę mu chwycić bardzo dokładnie to, co pokazuję. Powiedz mi, czy ty jakkolwiek ulegasz tej presji czasu? Ну, підправили танцорів та додали денсерам костюми. Ну, видно, що старалися, працювали, видно. Ну, бо віж, тут все з зегарком в руку є міряне. Так, напевно, улегам трошечки тій пресії часу. Єстем... Ну, коротше, вона розказує, жалується, що їй мало часу. Ну, я так скажу, всі артисти в такій позиції. Завжди на репетиціях мало часу, завжди бракує часу. Перфекціоністка, więc jak coś mi nie gra, to po prostu... Що вона сказала? Вона сказала, що вона перфекціоніст. Ну, товариство, в чому? Давайте подивимося. Я достаю комплетного шау. Стараюся опанувати в таких моментах, очевидно, і зробити все на спокійно, віддихати. Натомість, як були ми в покої, в якому власне направляємо всі... Каже, що їй важко танцювати, віддихатися, щоб співати далі, чи що? Я так правильно зрозумів? Ну, я скажу так, всі артисти в такій позиції, ну та, це важко, народ, це реально важко і співати, і танцювати, але, ну, що ж, зжаліться, ти, як артист, маєш зробити це так, щоб це здавалося легко. Давай далі. Даймо уваги, направимо уєнця камер, світла і так далі, то трошечки там вже... podnosiłam się i wstawałam, żeby szybko w tym czasie, bo jest tak, że wołają już na miejscu, czas się kończy, macie ostatnią uwagę do zrobienia. Kiedy ja mam w głowie, że mam jeszcze 3 uwagi, a muszę dać tylko jedną, albo może wcisnę jeszcze tą drugą, no to wtedy presję czasu naprawdę czuję. Тобто вона каже, що їй на все часу не вистачає, і я тут подивився, це друга проба, зараз давайте глянемо ще першу пробу. Дивимося. Ну, це краще звучить. Ну, в принципі, я чую, що тут звучання не є добре, але співає вона принаймні краще, ніж на ТВП. Та, і вже вигляд кращий, не було такого дитячого трошки. Так. Весілля, блін. Ці салютики, да? Ну, добре, давай далі. Ну, вечірка біля басейну. Cześć, kochani, jesteśmy po pierwszej próbie na Eurowizję w tym roku i wrażenia są niesamowite. Naprawdę ja nie mogłam się doczekać tej próby, ale też po próbie nie chciało mi się schodzić ze sceny. Bardzo chciałam tam zostać. Каже, що їй не хотілося сходити зі сцени, та перша проба, і так все класно, все чудово, та. Дуже. Ну. Було направді прецудовне, і мам надію, що мені ще вам дуже-дуже подобало, і що по здіньцях видать, що є файне. Ну, то, що танці додали, так, це цікаво. Але я бачив там в репетиціях у відео, що на якісь фільтри, ефекти на неї накинули. Я тако скажу, якщо вона танцює так само, як співає, то хай фільтри будуть. Але ні, навправду, тут треба прибрати ті спецефекти. Покажіть, як вона дійсно танцює. Да? Далі. Бардзо-бардзо інтенсивний день. Зачалісьми від проби від слуху. Później mieliśmy tylko 3 szybkie przejścia na scenie, bo niesamowicie, natomiast czas jest tak ograniczony, mamy go naprawdę bardzo mało i musimy wszystko zrobić szybciutko. Jesteśmy zadowoleni, natomiast potem był view.
То ясно, ви мало маєте часу, тому що ви, у вас там 37 груп команд, і ви все маєте зробити. Тому сцена ж не гумова. Програму, в którym ustalaliśmy, з яких камер хочемо показати, яке ujęcie, так, щоб віддати якнайбардziej клімат утвору і то, що собі вимажилиśmy. Я, мабуть, поганий музикант. Віддати клімат твору. Який клімат твору в цій пісні, в соло Бланка? Звичайні пальми і море, і все. Запланувалиśmy, а зараз закінчилиśmy так направді наш день тутай в арені консультаціями, як ми виглядати мейкап, włosy. Ще чека нас дуже праці, натомiast з кожною пробою було зараз лепей, więc będzie naprawdę super. Ну що я хочу сказати? Ну, краще, ніж було на ТВП, да, покращили. Єдине, що деякі там додали якісь фонтани там чи ще щось, графіку зробили там. Я бачив, як вигляд на сцені був, там добре було, прекрасно, так якби море, хвилі одне на одне находять. Але задній фон мені, наприклад, не подобався оцей ці пальми, такі якісь дешеве стокове відео, знаєте, за 5 баксів. Тобто щось би ще б додали. Але так, видно, що попрацювали, да? Ну, я думаю, остання вона не буде точно, серйозно. Щодо пісні, ну, сама пісня така, вона добра пісня, але вона добра біля басейну, але не на Євробаченні. Вона добра на вечірці. Да, якісне звучання зроблено, якісне оранжування зроблено, але як поп, простенький, звичайний пляжний диско-поп. Нічого особливого. І вокальна партія є слабенька, там, ну, октава, діапазон, нема навіть, якби вона і співала класно, якби в неї був неймовірний вокал, вона б в цій пісні не змогла би проявити свій вокал, тому що вона так написана, та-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 та, ну, тобто, вузенький діапазон. Але, все одно, незважаючи ні на що, побажаємо Бланці, нехай гарно виступить, нехай максимально перфекціоністське виступить на цьому конкурсі і представить Польщу. Що ж, дякую всім щиро. Ось така моя була реакція на ці проби. І, ну, тримаємо кулачки за Польщу. Польська, дзінькуємо барзо вам за допомогу, за підтримку. Ну, і бажаємо вам гарного результату. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом.